13.30, черговий інформаційний випуск середи в ефірі телеканалу «Поділля Центр». Я Надія Драганчук. Доброго дня. Станом на 13-ту годину електропостачання відновили у половині населених пунктів області, які були знеструмлені через негоду. Про це повідомив керівник прес-служби ПАТ «Хмельницькобленерго» Ростислав Балема. Нагадаю, 61 населений пункт у 8 районах області був знеструмлений після вчорашньої грози, як повідомив представник прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександр Гулько. Найбільше постраждали Кам'янець-Подільський та Теофіпольський райони. Там без електропостачання залишилося 14 та 15 сіл відповідно. Від ударів блискавок в обласному центрі горіли два житлових будинки. Ще одна блискавка влучила у допоміжну споруду у Давидківцях Хмельницького району. На пожежах ніхто не травмувався. Про підозру у вимаганні грошей оголосили 4 жителям Хмельницького. Про це повідомила керівник прес-служби обласного управління Нацполіції Інна Глега. За її словами, ця група осіб, застосовуючи фізичне насильство та психологічний тиск, вимагали неіснуючі борги у громадян. Один із них – раніше судимий за скоєння тяжких злочинів. Затримали учасників угрупування вчора на одній із вулиць Хмельницького під час одержання ними 10 тисяч гривень. Під час обшуків у помешканнях фігурантів справи правоохоронці виявили 2 гранати РГД. Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує позбавлення волі на строк до 7 років. ЗНО з хімії складають сьогодні абітурієнти. За півгодини припинять роботу 3 пункти тестування в обласному центрі. У Хмельницькому національному університеті, міжрегіональній академії управління персоналом та школі номер 15. На іспит з хімії зареєструвалися 822 учасники з області. Всього під час цьогорічної сесії абітурієнти склали іспити з 11 предметів. В 11 осіб під час тестів вилучили мобільні телефони, розповіла методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Пов'язуємо це з тим, що в нас цьогоріч є нова категорія учасників тестування – це випускники ПТНЗ і ВНЗ. І саме вони нам зробили ось таке свято у вигляді 11 вилучених мобільних телефонів. Лідером у нас йде місто Кам'янець-Подільський, тому зробимо все можливе для того, щоб інформаційна кампанія на базі навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів, вищих навчальних закладів та закладів професійно-технічної освіти була більш ретельнішою, тому що на слідуючий рік в них додається ще один предмет, чи то історія України, чи то математика. Більше про те, як абітурієнти складали тести з хімії, про підсумки цьогорічної сесії ЗНО розповість Ірина Аріон у випуску новин о 17-й годині. Нових зелених скульптур топіарії у Хмельницькому не буде, принаймні цього року. Про це розповіла начальник дільниці з озеленення комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста Наталія Губицька. Ті ж топіарії, що встановили торік, капітально відремонтують. Нагадаю, зелені скульптури висадили минулого року у червні на Майдані Незалежності, вулиці Проскурівській та у парку імені Чекмана. Вони обійшлися міському бюджету у 167 тисяч гривень. Тетяна Пресикар далі. Надія Губицька доглядає за топіаріями на Майдані Незалежності від часу їх встановлення. За цією сім'єю слонів, каже, тут стежать 3 відеокамери. Вони не завадили містянам пошкодити залізні конструкції та поламати туї. Виходить, що от голова, тут що не можуть сісти й хоботи, він проростає, росте, він тільки підлягає стрижки, а от вже задня частина, де ноги, де от його, вже він зіпсований, де треба повністю все викидати, ми будемо його розрізати, саму конструкцію, і будемо висаджувати нові туї, щоб він приобрів якогось кращого вигляду. А це Хмельницький парк імені Чекмана. При вході панянка із приятелем та собакою. Поруч старовина амфора. А в зоокуточку – 2 дельфіни, кінь та олень. Серед 8 скульптур, які комунальники встановили у парку імені Чекмана, цей дельфін у найгіршому стані. Він ще тримає конструкцію, але на ньому не залишилося жодної зеленої гілочки. Чому вічно-зелені туї не прижились, працівники зоокуточку, які за ними доглядають, не кажуть. Топіарії у парку імені Чекмана на вулиці Проскурівській та на Майдані Незалежності встановили торік у червні. Туя, звичайно, вона досить добре переносить і стрижку, і наші погодні умови. Полив проводиться щоденно, і раз в 2 неділі ми проводимо підживлення
добрими для кореневої системи хвойних рослин. Наступного тижня працівники комунального підприємства із озеленення та благоустрою міста планують розпочати капітальний ремонт топіаріїв, каже Надія Губицька. Першими відновлюватимуть трійку слонів на Майдані Незалежності, а от нових встановлювати в цьому році не планують. Тетяна Присикар, Володимир Паламар та Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. Про пам'ятку архітектури національного значення Старокостянтинівський замок князів Острозьких знімуть кіно. Про це повідомив голова громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий. За його словами, кращий фільм оберуть на конкурсі, який має назву «Чим живуть замки». Прийом заявок уже розпочався і триватиме до 1 серпня. Мета цього конкурсу – привернути увагу громади, привернути увагу жителів міста до історично-культурної спадщини, безпосередньо до самої будівлі замку, а також сприяти розвитку туризму, оскільки ми плануємо, що зняті відеоролики будуть поширюватися в інтернеті і, відповідно, буде більше уваги привернуто до нашого замку. До формату кіноробіт вимог немає. Це можуть бути як професійні, так і любительські зйомки. Головна вимога тільки одна, що тривалість не має перевищувати 5 хвилин самого ролику. Він може відображати або якісь питання з життя замку, або це може бути історичний погляд, або це може бути якісь висвітлення проблемних моментів, на які потрібно звернути увагу в замку. Тобто будь-що, що стосується тематики замку. Три перших місця здобула команда хмельницьких прикордонників на всеукраїнському чемпіонаті Держприкордонслужби з кульової стрільби. Семиденні змагання розпочалися 11 червня на Черкащині, присвячені вони пам'яті генерал-майора Ігора Момота. Національну академію Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького представляють 7 учасників. Як розповів представник хмельницької команди Андрій Чудик, вони 2 роки поспіль на чемпіонаті займають перше місце. Стрільба з обмеженням часу, стрільба після фізичного навантаження, стрільба в русі, стрільба швидкою заміною магазину. Тобто це дійсно вправи, які допомагають, і люди під час виконання обов'язків, коли їм потрібно застосувати зброю, вони впевненіше і вони мають певні навички. У всеукраїнському чемпіонаті з кульової стрільби змагаються 127 прикордонників. Відбувається чемпіонат на полігоні головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби імені генерал-майора Ігора Момота. Наступний етап змагань – службове двоборство з бігом на 3 кілометри. На цьому наш випуск завершено. Про новини на 17 вам розповість моя колега Дарина Денисенко, а я прощаюся з вами і побачимо вже завтра о 7:30.